Club, друзі, продовжуємо розповідати вам про цікаві пластові вмілості. Вмілості – це такі знання і навички, які здобуває пластове юнацтво для того, щоб розвиватися всебічно – і духовно, і творчо, і фізично. Сьогодні ми поговоримо про цікаву пластову вмілість, яка називається «Керамічні вироби. Знання гончарства». Для цього ми приїхали у цікаве місце – Державну художню школу імені Тараса Шевченка, що у Києві, для того, щоб поговорити з фахівцем. Доброго здоров'ячка! Дівчатка та хлопці, вас вітає кераміст, викладач в художній школі імені Тараса Григоровича Шевченка, гончар, вчитель, викладач, кераміст Іван Бобков. Це я. Вітаю! Сьогодні я вам розкажу, покажу ази основи кераміки, гончарства, так буде, мабуть, цікавіше сказати щось стосовно кераміки, і одразу воно буде на фоні показувати, як воно робиться, як воно гончарується. І сьогодні, що вам не було сумно і нудно, я під час розмови вигончарю вам український традиційний предмет, класичний, всі його дуже добре знають, але ніхто не бачить толком, як він робиться. Це буде український глечик. Глечик у нас буде, він один з таких традиційних форм, наших українських традиційних форм, як, тут добре вас би спитати, які ви знаєте, горщик, глечик, часто його путають, глечик і горщик. Глечик – це для молока і для рідини високий, горщик – для їжі, він широкий позад. Макітра, мак терти, миски, полумиски, тарелі, то понятно. Якісь горнятка для кави, для чаю, тиквачі, корчаги, тиквачі, сосуди з вузьким горлом для вина. Двійнята. Тобто виробів традиційних українських не так багато, але вони дуже-дуже характерні. Тому на класичному українському глечику ми сьогодні зупинимось. І глечик буде саме такий, як я зроблю, і ніякий не інший. І не горщик, і не макітра, а саме глечик. Почнемо? Почнемо. У мене в руках я накрув, це гончарне коло, до речі. Я перевернувся в робочу подеру. Я сиджу на гончарному колі. Воно з давніх давен не змінилося. Єдине, що воно стало металеве або з металевих частинок. Я поставив глину. Ось. І починаю робити серію певних рухів, технік по гончарству. Гончарство – це підрозділ кераміки. А я являюсь представником майоліки. Тобто ручні роботи, зроблені вручну. Зроблені на гончарному колі, ліплені, і вони відрізняються, звісно, від двох інших підрозділів кераміки, як фарфор і фаянс. Ось, тому що я явно займаюся не фарфором і не фаянсом. Я роблю з глини, яку копали, яку робили, і буду гончарувати, бо фарфор л'ють, або штампують, або формують, не гончарують. Ну і у кого є фарфоромаса, може і погончарувати, якщо дуже хочеться. Ось таке. Тому я почну зараз центрування, формування глини на гончарному колі. Центрування робиться для того, щоб виріб був рівний. Бо дивіться, наприклад, бачите? Ця глина нерівна. Її треба відцентрувати. Я хапаю глину і притисканням, такими сильними притискаючими рухами, силовий цей момент, він іде на початку гончарування. Повертаю його, бачите, в рівненьку таку форму. Центрую і роблю. Це, оце центрування, це в гончарстві один із головних елементів, бо від цього залежить рівність виробу. Тепер роблю отвір. Роблю отвір з розширенням таким. От можете подивитися, як воно виглядає всередині. Всередині отакий от отвір.
процесом далі гончарування я буду його розширювати і підвищувати. І переходити на інший. На цей раз саме головний елемент нашої гончарної справи.